У крайню поїздку в Одесу відвідав гідропорт – невеликий спортивний аеродром, що знаходиться між Куяльницьким та Хеджибейським лиманами. Там тренувалася збірна України з аеробатики у класі Advanced перед польотом у Чехію на чемпіонат Європи, що відбудеться на початку серпня.
Побажаємо успіхів українським пілотам на чемпіонаті Європи. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та поширюйте лінк у соцмережах. А якщо ви в Одесі хочете відчути радість польоту, приїжджайте в Гітропорт.